Пригнали ми ласточку на останнє місце її дислокації. Зараз хочу провести експеримент. Зливаю масло. І скільки знадобиться часу, щоб заклинив двигун? Давай масло. Експрес-методом. Все, масло злили. Приступом. Все готово. Ставимо таймер, запускаємо. Погнали. Перша хвилина. Все добре, звук навіть не помінявся. Дві хвилини, все без змін. Три хвилини, все без змін. Пропоную трошки погазувати ще. Пацієнт здох. Експеримент удачний, мета досягнута. 12 хвилин. Живолик трошки поплавив під собою смішку. Лайк, підписка, коментар. До зустрічі.